Україна прагне вирішити ситуацію на Донбасі політичними та дипломатичними засобами. Однак Росія блокує намагання мирного врегулювання конфлікту. Про це заявив президент Петро Порошенко під час виступу на 71-й Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку. За його словами, Москва продовжує фінансувати підконтрольних їй бойовиків на Донбасі та відправляти озброєння, боєприпаси і особовий склад через неконтрольовану ділянку кордону. Зокрема, глава держави повідомив, нині на окупованих територіях Донецької та Луганської областей перебуває близько 38 тисяч військових, більшість з них – найманці з Російської Федерації. У них на озброєнні 700 танків, 1200 БТРів, а також понад 1000 артилерійських систем і 300 систем залпового вогню. Порошенко закликав країни ООН захистити права людини в окупованому Росією Криму та підтримати ініційовану Києвом резолюцію з цього питання. Ми намагалися висловити позицію України не лише по проблемі агресії Російської Федерації проти нашої держави, проти незаконної окупації Криму, але і по Сирії, по гуманітарним проблемам, по біженцям, по ролі Організації Об'єднаних Націй, необхідності змін в статуті, які позбавити країни постійні члени Ради безпеки право вето по питаннях, де мова йдеться про злочини проти людства, або про питання, де об'єктом або суб'єктом агресії є країна постійний член Ради безпеки.